Україна хоче отримати такі гарантії безпеки, які будуть жорсткішими, ніж 5-та стаття НАТО. Українська та російська делегації після тривалої перерви відновили перемовини у Стамбулі. Їх зустрічав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За словами турецького лідера, настав момент, коли зустріч має принести конкретні результати. Він закликав представників делегацій до якнайшвидшого знаходження консенсусу та припинення військових дій, які тягнуть за собою смерті, руйнування та горе. Основна вимога України на зустрічі у Стамбулі – угода про міжнародні гарантії безпеки. Якщо на Україну нападуть, вона матиме право на військову допомогу від країн-підписантів. За словами Арахамії, такими гарантами запропоновано стати країнам-членам Радбезу ООН разом із Польщею, Туреччиною, Німеччиною, Канадою, Ізраїлем та навіть Росією. Цей договір мають ратифікувати парламенти усіх країн-учасниць, аби не повторювати помилку Будапештського меморандуму. Ми хочемо, щоб це був працюючий міжнародний механізм конкретних гарантій безпеки для України, де країни-гаранти будуть за аналогом 5-ї статті НАТО фактично, але навіть жорсткіше є механізм активації, бо в НАТО немає обмеження, скільки вони можуть робити консультації. Що це, якщо щось сталося, то потім консультації можуть тривати і рік. Ми кажемо, на протязі 3 днів мають відбутися консультації. І навіть якщо це війна, це може бути агресія, акт агресії, це може бути військова операція, це може бути замасковано. Ми з вами вже розуміємо, що гібридна війна може бути замаскована під будь-який формат. Тобто, щоб не трапилось, на протязі 3 днів консультації, після того країни-гаранти мають зобов'язання юридичне надати нам допомогу у віді військової допомоги, збройними силами, з озброєнням, закритим небом, всього того, чого нам зараз так конче необхідно, і ми це не можемо отримати. Якщо Україна матиме такі гарантії, то вона може зафіксувати статус позаблокової та без'ядерної держави, але не відмовлятиметься від вступу до Євросоюзу. Під такими гарантіями, які фактично дорівнюють гарантіям статті 5 НАТО, ми, як це вимагає сьогодні Конституція України, не будемо розміщувати на нашій території іноземні військові бази, а також не будемо розміщувати на нашій території військові контингенти, і ми не будемо вступати в військово-політичні союзи. Проведення військових навчань на нашій території буде мати місце з згоди країн-гарантів. Но принципово важливо, і це також наша одна із самих принципових позицій, ніщо в майбутньому договорі не буде заперечувати право України на вступ до Європейського Союзу. І, по-друге, країни-гаранти беруть на себе зобов'язання сприяти цим процесам. Усі ці зміни мають винести на референдум. І за умови, що Росія забереться з України, імплементація триватиме наступним чином. Спочатку це буде референдум, на якому всі громадяни України вискажуть свою позицію щодо цього договору, щодо того, як він має працювати. Після цього буде йти ратифікація парламентів країн-гарантів і парламенту України. Це ключове. Тобто ми маємо отримати підтримку суспільства для того, щоб цей договір дійсно був консолідуючий для нас. До того ж, Україна запропонувала Росії протягом 15 років не вирішувати питання Криму військовим шляхом та проводити двосторонні перемовини. Як зауважив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, у можливому договорі між Україною та Росією обов'язково має бути зазначено, що Крим є окупованою територією. Як відомо, концепція українська по визволенню окупованих територій не передбачає застосування сили. Тому що там буде указано 5 років або 15 років, не має особого значення. Но здесь важливо те, що коли Росія признає, що це окуповані території, що коли скоро ведуться переговори о статусі, стало бути, Росія признає, що це окуповані території. И, соответственно, в соответствии с Женевской конвенцией 49 года о статусе оккупованных территорий, на территории оккупованного Крыма должно действовать украинское законодательство. Це для нас дуже важливо. Стало быть, і будуть демократичні права, які були до окупації. І процес визволення Криму від окупації буде значительно легче. Но я думаю, обов'язково должно бути указано, що вся ця територія є окупованою.
А ось вирішення статусу окупованих територій Луганської та Донецької областей обговорюватимуть президенти України та Росії.